Найновіше медичне обладнання та сучасна лабораторія – це про амбулаторію загальної практики сімейної медицини у селі Сімер, що на Перечинщині. Будівництво медзакладу стартувало у березні 2020 року. Тривало майже 10 місяців. І ось напередодні нового року урочисто відкрив свої двері для пацієнтів. Особлива подяка підрядникам, які зробили цю чудову амбулаторію, які збудували вчасно, якісно. І я так знаю, що вони зробили навіть більше, ніж було передбачено проєктом. Не пам'ятаю іншого року в житті нашої держави, коли б за рахунок державних коштів стільки будувалося, як в 2020 році. Програма «Велике будівництво» насправді дуже велика програма. Дуже багато об'єктів побудовано, відкрито для наших громадян, для наших громад. Двоє лікарів тут прийматимуть пацієнтів із трьох населених пунктів – власне, із села Сімер і сусідніх Сімерок та Ворочева. Біля 700 тисяч гривень, трошки більше, було виділено з місцевого бюджету, все інше профінансувала держава. Ця амбулаторія заслуговує просто особливої поваги, тому що тут все зроблено під ключ, вона повністю обладнана сучасним обладнанням, лабораторним обладнанням. Тобто тут дуже-дуже максимально високий рівень буде надаватися медичних послуг мешканцям. Загальна вартість будівництва амбулаторії – майже 6 мільйонів 400 тисяч гривень.